Один з жителів згорілої квартири на Буніна намагався накласти на себе руки. Про це повідомило видання «Думская.нет». Вранці він зістрибнув з моста Коцебу, в результаті чого отримав численні травми, але залишився живий. При ньому була записка «Їжак прості». 21-річного чоловіка госпіталізували в міську клінічну лікарню 11. У нього діагностували політравму, перелом шийного хребця, підвивих стегна.